Основу нашей традиционной программы «Запытай у мэра» легли 4 вопроса, на которые вы услышите ответы буквально через несколько минут. Первый и основной. В Славутичи зафиксирован первый заболевший коронавирусом. Вы бачите, что я знову в масочці. Да. Я, зрозуміло, зніму для того, щоб краще мене було чутно. Ми вже потроху почали відвикати від масок. Ми розслабились, тому що адаптивний карантин ввів певні послаблення. Знову ж таки, гарна статистика – нуль для Славутича. І ми цьому дуже раділи. І навіть той випадок, який в нас був підтверджений першим тестом, 2 наступних були негативні, ми сміливо в статистику продовжували ставити собі нуль. Вчора ми отримали підтвердження ще одного випадку. Це славутичанин, який був на лікуванні в Чернігові, якому була зроблена операція, повернувся до Славутича, і там, в Чернігові, йому робили тест, але результат ми отримали лише вчора, підтвердження того, що в нього є позитивний ПЛР-тест. Людина 1960 року народження, контактна особа лише дружина, він не встиг ні з ким ще поспілкуватись після того, як повернувся з лікарні, але поспілкувався з сімейним лікарем своїм. І тепер і дружина, і сімейний лікар у нас на самоізоляції, в них взятий біоматеріал на проведення тестування, і ми очікуємо найближчі 2 дні результати цього тестування. Еспрес-тести, швидкотести показали негативний результат, до речі, в нього також. В нього також, це ще раз підтверджує, що результат дає лише ПЛР-тест. Ми маємо ще підтверджений випадок в УЖКГ, але це мешканець міста, селища Михайло-Коцюбинське. Там є 4 контактних особи з УЖКГ, а всі вони на самоізоляції, у них також взятий, втрьох взятий біоматеріал, тому що 4-та людина в селищі Мньов проживає зараз на самоізоляції, тому там ми не можемо цей аналіз взяти, а тих 3, що в Славутичі, чекаємо рішення по ним. Це означає, що вірус нікуди не подівся. Це означає, що динаміка захворюваності в Україні, вона не зменшується. Не зменшується, чого б хотілося очікувати. Да, збільшується динаміка одужаних, і це об'єктивно, і це зрозуміло. Проходить час, люди одужують, і переважна більшість переносить все це в легкій формі. Я бажаю всім, хто має це захворювання, саме в легкій формі перенести. Тому що симптомів не у працівника УЖКГ, не навіть у того, хто повернувся з Чернігова, не було до вчорашнього дня. Вчора в нього піднялась температура, ми за ним слідкуємо, він знаходиться вдома, всі необхідні речі щодо соціального забезпечення в нас організовані, тому людині немає потреби виходити назовні разом з дружиною, ми їх всім забезпечуємо. Все це налагоджено, все це працює, а ми мали можливість відтестувати в попередніх випадках, як це все організовано. Але хочу звернутися до славутичан. Карантин нікуди не дівся. Адаптивний карантин – це не означає, що все завершено. Я навіть спостерігаю по працівникам бюджетної сфери, комунальної сфери. Сьогодні провів таку нараду і під особисту відповідальність керівників масочний режим, він зберігається. Да, некомфортно, більше 30 градусів на вулиці не варто ту маску носити. Але якщо ви заходите в приміщення, де є люди, будь ласка, одягайте маску. Дезінфікуйте руки, мийте руки, слідкуйте за дітьми. Запрацював фонтан, але ж ми знаємо, що це не фонтан, це фактично дитячий пляж. А знову ж дитина повернулась, дезінфекція обов'язково. Питні фонтанчики ми не включаємо, тому що це може бути небезпечно, там є контакт. Уникайте максимально контактів. Будьте уважними в першу чергу до себе самих. Вірус, він непомітний, але він є серед нас, і про це вказують ті результати, які ми сьогодні маємо. Тому ще раз прошу, бути дуже відповідальними. Відповідальними не лише перед собою, перед іншими, перед суспільством, в якому ти живеш, перед людьми похилого віку, які є найбільш вразливими. Ми, скоріш за все, з великою ймовірністю, з вами перенесемо вірус в легкій формі. Але є ті люди, які в зоні ризику. В зоні ризику з хронічними захворюваннями, в віці поважному. Бережіть їх, будь ласка. Тому карантин нікуди не дівся. Ми відкрили багато речей для того, щоб ви могли почувати себе комфортно. Займатися спортом, відвідувати парки, сквери, забезпечити всіми необхідними послугами, перукарнями і всім іншим. Все це працює. Але зберігайте, будь ласка, режим безпеки. Режим безпеки, маски там, де це потрібно, руки помити, де потрібно. Якщо є необхідність, вдівайте рукавички.
І тоді ми зможемо з вами констатувати, що рівень захворюваності в Славутичі мінімальний. Чекаємо результатів тестів і будемо тоді тримати в курсі славутичан, як пробігає саме захворювання у людей, чи є підтвердження у контактних і чи є в нас зміна цієї статистики, яка б хотілося, щоб залишалась така, як була. Ну, принаймні, якщо вже не нуль, то хоча б один. Будем надеяться, что это так и произойдет. Ну, и опять же, коронавирус подействовал и на наш традиционный святой праздник, День города. Он прошел в таком онлайн-режиме. Вот если коротко подвести итоги этого праздника. Я знаю, что мы, кроме того, что участвовали у нас многочисленные гости в онлайн-проходке и поздравлениях, были еще и другие поздравления, которые не дошли до телевизионной версии, скажем так. Цікава інтерпретація ходи проходкою. Я запам'ятаю, тому що мені здається, хода навіть не перекладається. Вона навіть в російській мові хода, бо це щось дуже емоційне. Ми справді втратили в цей день міста цю емоцію. Сподіваюся, що отримали її від онлайн речей. Ми намагались максимально наситити ефір в онлайні різними розвагами, в тому числі квест дуже цікаво відбувся і отримав гарну оцінку позитивну від славутичан, і вже є запит на те, щоб проводити це регулярно. Головне, щоб в нас вистачало призів, а в нас їх вистачить обов'язково, і будемо працювати в цьому напрямку. Класний був ефір концертний. Тут вам дякую за підготовку. Я знаю, що декілька людей навіть по два рази переглядали от ті колишні дні міста, концертні програми. Да. Тому дякую вам за це. Дякую всім колективам, які записали це відео привітання для славутичан і зробили онлайн-ходу практично живою. Всім, хто нас привітав, а повірте мені, привітало чимало людей, незважаючи на те, що ми оголосили, що ми не святкуємо День міста, він перенесений на осінь. До речі, були запити від славутичана, чого немає музики, чого немає святкування. Люди вже навіть забули про карантин. Не варто про це забувати, шановні. І музики не було на центральній площі, щоб не провокувати зібрання людей. Тому що будь-які речі, які до себе притягують увагу, вони знову ж створюють небезпеку для людей. Тому тут ми обирали між розвагами і здоров'ям. Здоров'я, життя, воно набагато важливіше, а розваги обов'язково будуть. І сподіваюся, що до осені все минеться, і ми зможемо відсвяткувати вже в тому форматі, в якому ми звикли. Була класна нова традиція, я сподіваюся, що вона закріпиться. Ми привітали, подякували амбасадорам Славутича, тим людям, які допомагають нам в зовнішньому середовищі тримати Славутич на слуху, щоб про нас пам'ятали, щоб про нас знали, бо для Славутича по-іншому не вижити, просто не вижити. Теж класний досвід отримали, і мені здається, в нас більш-менш все вдалося в цьому онлайн-привітанні. Відгуки позитивні, і дуже приємно було чути від деяких амбасадорів, які кажуть, ми всерйоз думаємо про те, щоб переїхати жити до Славутича. А це, мабуть, найкраща оцінка місту. Коли такі люди, відомі люди, кажуть, ми хочемо жити в Славутичі. І ми повинні це цінувати. Ми інколи самі не цінуємо того місця, де ми живемо. Не цінуємо того спокою, комфорту, природи, яка навколо нас, зелені, яка нас оточує. А Славутич, цей період, він просто чудовий. Його не можна не кохати, його просто варто любити. Дякую всім, всіх ще раз вітаю з тим святом, яке минуло в такому режимі, свято в офлайн-режимі, в емоційному режимі обов'язково відбудеться. Це цікавий досвід, весь світ переживає цей період, тому ми на рівні з іншими містами світу, Європи, святкуємо саме в такому режимі. Мені здається, нам все вдалося. Нам все вдалося. Можливо, те, що не вдалося, про що не знають, ми виправимо до наступного разу, але це вже буде не в онлайн-режимі, а при зустрічі. І ще одні люди, які, з моєї точки зору, більше всього пострадали від карантину, це випускники. Ну, скажімо, школьники – це таке, вони можуть ще догнати, там, 9-10 класи, а от випускники, для них це складний період. Що-то змінилось в області ЗНО для них, ну, в частності, для славутичан? Ми з самого початку карантину ведемо активну роботу для того, щоб славутицькі випускники і ті, хто має бажання в Славутичі, здавали ЗНО тут на місці. В самому собі. У нас є цей досвід. В Славутичі ЗНО здавали, не один рік здавали. Да. Потім вже змінилася система, і ми почали возити своїх дітей до міста Чернігова. Останні дні, тижні, коли ми бачимо динаміку приросту захворювання в Чернігові, причому вона достатньо суттєва, вже навіть на межі кількості захворювань на 100 тисяч населення маємо,
Ми активізувались максимально, залучили всіх наших і амбасадорів, і партнерів, і тих, хто причетний до цього, і Володимира Петровича, і народну депутатку, зрозуміло, всю обласну адміністрацію. І сьогодні була така проміжна фінальна крапка, яка повинна була розставити все на свої місця. До сьогоднішнього дня з великим очікуванням позитивним ми сподівалися ще на українська мова вже в нас. Я про це не сказав. Українську мову ми перемогли тижнів три назад, бо там найбільше дітей здає. Там найбільше дітей здає ЗНО. Є наказ Міністерства освіти, в додатку до якого вказано, що центр іспитів, центр здачі ЗНО може бути, якщо є не менше 180 заявок. В нас трошки менше по українській мові, але близько до цієї цифри. Разом з навколишніми територіями, які до нас повинні приїхати. А по іншим предметам ця цифра значно менша. Але є більше сотні – це математика, і близько до сотні – історія України. Це ті предмети, які найпопулярніші серед випускників щодо здачі ЗНО. І до вчорашнього, до сьогоднішнього навіть дня ми мали позитивну динаміку, що ці два предмети також будуть Славутичі. Сьогодні я особисто мав розмову з виконуючим обов'язки директора Центру оцінювання якості освіти України. Це та людина, яка приймає остаточне рішення. На нього посилали всі і сказали, як він скаже, так і буде. Так і буде. Півгодини ми дискутували, врешті-решт отримали відповідь, на жаль, негативну, окрім української мови. І аргументи, які я почув, просто мене збентежили. Аргументи, ми не будемо нічого робити заради одного містечка, та ми заради одної людини повинні все зробити, щоб їй було краще. Аргументи про те, що будуть забезпечені всі заходи безпеки для дітей, вони класні аргументи, але мій аргумент сильніший, тому що в місті, де нема захворювань, ця якість буде ще кращою. А точно не буде гіршою. Якщо ми можемо зробити щось краще, чому це не робити? Тим більше, ми готові взяти на себе були всі витрати. Нам навіть так дешевше, ніж вести людей, дітей до Чернігова, організувати все тут на місцях і профінансувати проведення ЗНО. І другий аргумент, який був, ми вже сформували мережу, все запаковано, і Укрспецзв'язок вже отримав реєстр, куди що відправляти. Та змініть цей реєстр, це проста процедура. Це дуже проста процедура. 20 днів ще залишилось. Тому ми не зупиняємось, ми тільки починаємо нашу спільну боротьбу проти от таких нерадівих чиновників. Я по-іншому це назвати не можу. Я не можу назвати це по-іншому, якщо людина не може вирішити просте питання. В країні, яка претендує на діджиталізацію, за 20 днів змінити адресу доставки, навіть Укрспецзв'язком, хай вибачить мене Укрпошта, і вони здатні за 20 днів доставити сьогодні посилочку. При всіх їхніх проблемах, скорочення відділень і все таке інше. Тому ми починаємо цю боротьбу абсолютно в іншому контексті. Будемо і президенту писати. На жаль, не вдалося сьогодні потрапити до Чернігова, до президента, бо запізно ця розмова відбулася. А я очікував, що вона буде позитивною, тому не було таких намірів виходити на рівень президента. Це не справа президента вирішувати такі прості, очевидні речі. Очевидні речі. Аргумент про те, що я не хочу створювати прецедент, щоб до мене не приїхали з Дніпровського району Києва. Та ми не Дніпровський район Києва, ми місто чорнобильців, які працюють в Чорнобильській зоні. І варті уваги держави хоча б в цьому, в дрібничці. Тому я вибачаюсь, можливо, емоційно про це коментую, але воно болить. Але воно болить, ми не можемо залишити наших дітей в цих умовах отак просто. Да, здатись і сказати, окей, не вийшло, вибачте. Ні, ми рухаємось далі. Я хочу, щоб всі славутичани долучились до цього. Профспілкові організації, бо це і їхні діти в тому числі. Да? Бо батьки дуже активні. Є група вайберів, в мене звернення від батьків є. Зрозуміло, що то їх чадо їм болить. Але я хочу, щоб всі інші долучились і в соціальних мережах в тому числі попрацювали. Хай ця людина розуміє, що вона для країни робить. Дуже важко працювати, коли виконуючи обов'язки. Міністр освіти, виконуючий обов'язки і претендентом не є на пост міністра. Тут виконуючий обов'язки, знову ж, невідомо, ця людина буде далі працювати чи ні. Тому в цьому процесі голова облдержадміністрації, навіть через погодження Кабміну, а все ще виконуючий обов'язки, немає указу президента. В такому режимі працювати з владою вкрай важко. Вкрай важко, люди, які не є на посаді, а є виконуючі обов'язки, в них є відношення відповідне.
Але ми не зупиняємось, боремось і сподіваюся, що для наших випускників цього року і так на їх долю випало чимало. Особливо для дівчат, які готували свої сукні випускні. Чи буде ця хода, чи не буде, велике питання. Можливо, у нас ще залишиться, якщо знімлять карантин і дозволять такі заходи, ми їх обов'язково проведемо в якомусь іншому форматі, дистанційному форматі, більш розширеному в просторі міста. Вони і так вже втратили. І коли ми можемо зробити для них щось краще, один чиновник зупиняє весь процес, коли це зробити. Ну, отак. Да? Ну, я розумію, що таке дати команду, змінити реєстри, набрати керівника Укрспецзв'язку, сказати, ну, у нас така ситуація. Треба змінити. Все, більше нічого не треба. Три пакети, друге. Да, да, все. Ми подали, ви там це заберіть, те покладіть, офіційно ми все зробили. Це прості речі, які треба робити. Ну и давайте тогда коснемся еще одной неприятной темы. Тоже хотелось бы верить, что к нам уважительно относятся. Насколько я знаю, по информации, которую мы получаем из интернета, Славутич собирается внести в реестр Бучанского района. Ну, знаете, для нас вся информация важливості великої немає, насправді. Ми точно не можемо бути районним центром в Київській області. Ну, ніяк. Да, є здоровий глузд, решті-решт. Ми навіть не можемо бути районним центром в Чернігівській області, бо є прихильники там, Чернігівської області для Славутича, серед славутичан в тому числі, тому що мінімальні вимоги для районного центру – 50 тисяч мешканців. Тому, славутичани, будь ласка, робіть так, щоб нас було більше. Тоді ми можемо претендувати на… Сьогоднішнього вечора. Завжди це робіть. Завжди це робіть. Тому для нас ця інформація, вона тільки в контексті того, з ким ми будемо працювати на районному рівні, хоча цей рівень, знову ж таки, сьогодні вже не має значення в Україні. Все перейшло на рівень громад, на рівень міст обласного значення, це було і раніше. А після завершення реформи, яка повинна завершитись виборами місцевими, всі повноваження будуть на місцях. Тому сказати, що ми втратимо освіту, медицину, культуру, спорт, це не має жодного відношення до районування. Це можуть бути великі лікарні районні, зрозуміло. Це можуть бути і будуть, скоріш за все, центри по податкам податкової. Вони будуть на рівні району і треба буде, якщо буде така необхідність очно відвідати податкову, треба буде їхати до районного центру. Але здебільшого всі послуги в онлайн-режимі, і в цьому потреби немає. І я переконаний на 100%, що в Славутичі буде якесь відокремлене робоче місце людини, яка буде приймати папери тут. Це працює і сьогодні. Сьогодні наша швидка – це Бориспільська станція екстреної допомоги. Бориспільська, шановні, в Славутичі. Ми ж цього не відчуваємо? Ну, вже не відчуваємо. Вже налагодилось. Да, вже звикли, і роботи більш-менш налагодилось. Іде суперечка, чи це Бучанський район повинен бути, чи Ірпінський район, чи Вишгородський район, можливо, навіть там Броварський район. Бориспіль-Бровари по шляху дорожньому нам ближче, ніж навіть Буча чи Вишгород. Хоча про Вишгород ще можна і посперечатися, якщо їхати дорогою через Десну, через Гончарівськ. Вона ближче, можливо, нам і вигідніше в цьому випадку Вишгород. Але ще раз повторюю, для Славутича це не принципово, ми не претендуємо на районний центр. Який район буде, до якого віднесуть Славутич, не те, що нам однаково, да? Але ми не є гравцями в цьому процесі. От ті, хто навколо Києва, ну хай вони за це сперечаються. Там, зрозуміло, буде певний ресурс, тому що будуть, ну вже не районні державні адміністрації, будуть префекти, ця служба буде утримуватись на місцях, це в тому числі податки, податки від держави, трошки ближче державна влада буде до тих, хто в районі живе. Але ще раз повторюю, це не має великого впливу на те, як живе сама громада, на ті послуги адміністративні, які ми надаємо, і на той комфорт, який в нас є. Спасибо за разговор. Надеюсь, что следующая встреча состоится. И не обязательно по поводу. И хотелось бы, чтобы не по поводу того, что в Славутичі стало больше зараженных коронавирусом. Обов'язково так і буде, тому що нам є про що розповісти славутичанам, нам є що запропонувати і про що поговорити з вами і послухати думку людей.